Дорогі зібрання, род церкви, брати та сестри, хочу вас привітати, слава Ісуса Христа, мир вам. Дуже приємно, коли ми бачимо молоде покоління сьогодні в служінні, прославляє Господа. І не що інше, як я хотів би сказати, Боже Слово каже, що увірувавши будуть провадити чудеса і знамена. Я хотів би сказати не що інше, як це чудо Боже, коли таке молоде покоління, воно прославляє Господа, величає, і є сьогодні разом в зібранні з батьками, з церквою Божою. Слава Йому! Хай Бог благословить нас надалі, вас надалі, то теж. Де б ми не жили, але є важливо, коли ми, чи як ми поклоняємося Богові, як ми сьогодні йдемо до Нього, приходимо, з чим ми підвизаємося, що маємо в своєму серці. І це є дуже важливо, коли ми можемо сьогодні підняти свої взори і бачити, що наше визволення приближається. Розуміємо, що ми на цій землі дочасні. Розуміємо, що наше життя в руках Господніх. Слава Йому! Це є дуже важливо. Ви знаєте, що служіння, вони є різні, але Слово Боже каже, що Дух один той самий. Я хотів би сказати, я не знаю, але я думаю, кожен з нас може зважити і зрозуміти, як багато ми сьогодні почерпнули того, що для нас сказав уже Бог в зібранні. Зібрання йде до закінчення. І з чим я піду з цього місця? Ми маємо, з чим іти, маємо багато що в своєму серці. Чому? Тому що ми розширяли свої серця, вміщали те, що нам Бог говорив. І він говорив дуже обширно. Дуже так, ви знаєте, докладно нам Бог говорив сьогодні в цьому зібранні. Навіть молоді проповідники, вони старанно готувалися, проповідували і співали, хор співав, співали групи. І я чомусь думаю, як то важливо, коли ми оцінюємо, є велика ціна в тому, що молоде покоління сьогодні підносить голос до Бога, молитви, співи, і це є дуже важливо. Хай Бог благословить вас, вашу церкву, всіх вас, сім'ї, родини. І що найважливіше, ви знаєте, коли є єдині, одні, як Слово Боже каже, брати в купі, або церква в єдина. І коли єдині, знаєте, там нічого не може, можна сказати, розлучити або розділити церкву Божу, ніякі віросповідання, але є дуже важливо, що ми маємо найвірніше Боже пророче слово. Це свята Євангелія, Біблія, про яку нам сьогодні багато говорилося і читалось. Слава Богу, брат, сестри! Хай Бог благословить. Час дуже швидко йде, я буду читати деякі місця Божого Слова. І хотів би разом, знаєте, прийти перед Бога, разом склонитися перед Ним, разом з усіма вами, і почути для нас, ви знаєте, в нашому серці, як ми сьогодні були, що ми, як я говорив, почерпнули, як наша душа наситилася. І що ми можемо сказати Богові? Бо нам говорилося сьогодні, що ми можемо багато просити. Ми це вміємо. Це люди вміють. П'ятидесятники, різні люди, інші. Багато вміємо просити. Але чи ми вміємо інколи розмовляти з Богом? Знаєте, це є дуже важливо, коли ми маємо розмову з Ним, з нашим Богом. І ми розмовляємо тоді, коли наше серце впевнені в тому, що ми є діти Божі, коли нам нічого не мішає, серце не судить нас, і ми кличемо до Нього або говоримо Йому, а Він відповідає. Хай Бог благословить. Читаю Євангеліє Матвія, у вас сьогодні таке велике свято або передсвяткове служіння. Я теж трошки прочитаю, і ми будемо розсуждати над Божим Словом. Євангеліє Матвія, перший розділ. Читаю з 19-го віршу. Перший розділ з 19-го віршу. А Йосип та муж її, бувши праведний і не бажавши ославити її, хотів тайкома відпустити її. Коли ж він те подумав, ось з'явився йому ангел Господній у сні, промовляючи: «Йосипе,
сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачати в ній то від Духа Святого, і вона вродить сина, ти ж даси йому ім'я Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. 24 вірш. Як прокинувся ж Йосип зі сну, то зробив, як звелів йому ангел Господній, і прийняв він дружину свою. Інше місце Божого Слова, вони не будуть однакові. Читаємо такі слова, це перше послання апостола Івана, другий розділ, і з 24-го віршу такі слова, другий розділ з 24-го віршу. То що ви чули спочатку, нехай вас пробуває воно. Якщо вас пробуватиме те, що ви чули спочатку, то й ви пробуватимете в сині і в отці. А оце та обітниця, яку він сам обіцяв нам, вічне життя. Це я написав вам про тих, хто обманює вас. А помазання, яке прийняли ви від нього, воно в вас залишається. І ви не потребуєте, щоб вас хто навчав. А що те помазання само вас навчає про все. Воно бо правдиве і нехибне. То, як вас навчило воно, то втім пробувайте. А тепер, діточки, залишайтеся в нім, щоб як з'явиться він, то щоб ми мали відвагу та не були засоромлені ним під час його приходу. Коли знаєте, що він праведний, знайте, що всякий, хто чинить справедливість, народився від нього. Слава Богові! Дуже добре в нашому житті, коли ми відчуваємо, що ми живемо в Ісусі Христі. Перед святкові дні або святкові служіння, які ви маєте на землі, вони інколи приводять людей до настрою. Люди мають настрій і щось планують наперед, планують служіння, планують, можливо, якісь, знаєте, домашні, добрі, такі зустрічі гарні. Ми, як люди, ми багато що плануємо на цій землі. І коли ми плануємо, в нашому житті в нас з'являється радість. Але я хотів би сказати, сьогодні в цьому зібранні так багато Бог говорив і через псалми, що це є, дуже велика радість, як і нам читали. Що я вам сказав, Бог говорив, брецетри, об'являв через Анна велику радість, яка з'явиться всім людям. І це є дуже важливо, коли ми в нашому житті, в нашому житті ми маємо цю радість, маємо повноту, маємо те, щоб нам в нашому житті завжди сказати, я знаю, кого я вірувала, я знаю, кому я поклоняюся, і я знаю, що він говорить мені, а я знаю, що йому відповідати, тому, який є цар над царями, Бог над богами. І ми коли, відчуваємо, що ми в правильному напрямку, по правильній дорозі йдемо, то ця радість, яка є в нас перед святкові дні або в святкові дні, вона в нас не скінчається. Чому? Тому що народився, Син Божий прийшов на цю землю, і Він живе в наших серцях. Слава Йому! Як і співаємо, де ж та є правда, звідки з'явилась? Вона сьогодні або нині в серцях вірних живе. І це є дуже важливо, коли церква Божа є вірна, коли ми є вірні і відчуваємо, що живе в мені Господь. Не малятко, не маленький, але є той, який дійсно дає життя. І розуміємо, що він прийде, він покличе мене. Він покличе мене, не знаю коли, але я хочу бути незасоромлений. Як ми читали, Іван писав, тепер, діточки мої, залишайтеся в нім. І каже, коли він з'явиться, щоб ми мали відвагу. І це є дуже важливо. Ми не знаємо, коли з'явиться він для нас.
Ніхто не дасть гарантії, що цієї ночі не з'явиться мені Господь. Знаєте, це є дуже важливо. Я не знаю, як ви розумієте, але Бог може з'явитися і сказати: Анатолій, сьогодні твоя ніч, і ти маєш мати зустріч зі мною. Ти свою працю закінчив. Твоя праця скінченна. Те, що ти мав зробити, ти зробив. Або іншому, хто комусь так скаже. І тоді, брат, сестри, ми відчуваємо, ми зустрілися з нашим Господом. Йосип, він взяв своє серце, і тайкома, коли був заручений з Марією, відпустити Марію. І ангел Господній являється в сні. І сказав для Йосипа, промовив. Проговорив ті слова. І знаєте, то є дуже важливо, коли дійсно людина чує. Я думаю, якби це з нашої сторони або комусь з нас подібно, хоч щось таке було сказано, багато було бесід, багато упроків, багато ще чогось було б рецепти. Навіть якби то, я не говорю в такому плані, або якби щось для нас Господь сказав подібне, що ти маєш завтра вставати і йти в якийсь дім. Ти маєш сьогодні ще зайти в якийсь дім. Я не знаю, брецетрі, чи ми це робили б в нашому житті. Я пам'ятаю, коли я прийшов із ранішнього служіння і сідали з сім'єю, з внуками, з дітьми обідати, і я відчув поклик, як відчув голос Божий внутрі. І Бог каже, перше, чим ти маєш приймати їжу, ти маєш піти в один дом. І Бог мені вказує, який дом. Ти маєш піти в той дом. І я так взяв, ви знаєте, вже помолились за їжу, положив виделку, і жінка каже, чому не їсти. Я кажу, я маю десь іти. Вона зрозуміла. І я пішов. Я знав, який дім іти. І я прийшов в той дім, і я бачив там яку хвору людину. Я бачив хворого брата. І я знав, що він хворий. А коли я, знаєте, прийшов, заходить дружина його і каже, я не можу додзвонитися до тебе. Я беру телефон, дивлюся, 9 пропущених дзвінків. І каже, чоловік мій хотів, щоб ти срочно прийшов до нього. Знаєте, інколи є, що хоче людина, хоче. І Йосип хотів тайкома відпустити, але в Бога інші плани. І Бог каже до нього, сказав до нього, що робити. І каже, не бійся прийняти Марію, зачати від Духа Святого, і вона тобі буде за дружину, бо він спасе людей або спасе людство. Слава Богу, брат, сестри. Є дуже важливо в нашому житті, коли ми чуємо внутрішній голос. Коли нам до нас, як нам сьогодні говорилося в першій проповіді, ми відчуваємо, не щось є інше в нас, але відчуття маємо. Я в Ісусі Христі, а Він мені, і Він мені. І є дуже важливо. І коли, ви знаєте, я став бесідувати, да, бесіда була обширна. І була, як ми кажемо, глибока. І була, ви знаєте, і така я щось візьми, і була дуже тяжка. І вона була майже годину, ця бесіда. І я, ви знаєте, так узяв своє серце і думаю, Господи, ну якщо оце твоя праця, я відчуваю, що твоя праця, то дай мені якесь знамено. Щоб я зрозумів, що ти прощаєш цього брата і приготовляєш до вічності, до переходу до вічності. Дай мені знамено. Ми інколи можемо просити, коли ми є в правильному положенні, ми можемо казати у нашому житті, Господи, я хочу, щоб ти давав мені знамено. Або я хочу, щоб ти мене провадив чудесами і знаменами. Я хотів би, брат, сестри, сказати, що ми є в цьому зібранні, я ще раз підкреслю, це є чудо Боже, що нам Бог подарував цей день, слава Йому. Це є чудо Господнє. Є багато людей, які відійшли з цієї землі, але я і ви, де б ми не жили, чи я на Україні, чи ви в Америці, але є по милості Божій, чому Бог сотворив цей день, і він закінчився цей день, вечір, служіння. І є важливо, щоб ми могли відчути, а що він сказав мені. Можливо, я в другому зібранні, і що мені Господь сказав за день, що я говорив йому. Не тільки просив за свої проблеми, за свої, знаєте, за щось інше. Йосип міг би казати, із ангелом ставати у розмові, казати, у мене будуть проблеми, з мене будуть сміятись, ще щось інше міг би говорити, знаєте, як людина і так далі. Але він сказав, не бійся, небагато казав.
Брати і сестри, і коли я з цим братом бесідував, і коли прийшли до молитви, ще один брат підійшов, підійшли до молитви і стали молитися, я сказав: Господи, покажи мені, або скажи, дай мені, що приходить прощення і є повна підготовка. Я інколи так говорю. І кажу: Господи, дай, щоб я почув, що він так молиться і сповниться Духом Святим, як я ніколи не чув за все своє життя, і коли я з ним був зібрані. І знаєте, ми стали молитися, і він піднявся на ноги, сидів на ліжку, піднявся на ноги, підняв руки і сповнився силою Духа Святого на іншій мові. І прийшло обновлення, прийшло прощення. І він став сильно молитися. Я ніколи так не чув. А мені Бог показує видіння, і я бачу таку лінійку, як ніржавейка, можливо, матері її. І я бачив, яка і ця лінійка. Вона була, і знаєте, і зеленого кольору, і така, як мохом покрита, і блискуча довгий час. І знаєте, з такими переривами. Але кінець так блистить, як будь-то торець тонкої лінійки ніржавейки, так блистить, що я не міг дивитися. Так блистить. І я зрозумів, Бог показав, що він готовий до переходу. І коли ми після молитви, я покликав дружину, чи не покликав, сказав дружині, діти підійшли, кажу, що я не знаю, скільки то буде, але дуже швидко він відійде в вічність. Ви маєте, що не так, улагодити своєї сторони, як люди, можливо, прощення попросити. Він каже: я сьогодні буду в зібранні. Я не знаю, як то буде, але пам'ятайте, що це буде дуже скоро. Дуже скоро, тому що, кажу, я зрозумів, розказав, і це буде дуже скоро. Я пішов з тим братом, ще трошки постояв, можливо, пару хвилин біля його хати, підійшов, прийшов додому, десь півкілометра йти, і зайшов у двір, і чую, телефон дзвонить. Я піднімаю телефон, його дружина каже: вернися, мій чоловік відійшов у вічність. Брати і сестри, є дуже важливо в нашому житті інколи мати відчуття, чому я в цьому зібранні. Хіба я тільки прийшов сьогодні побачити, як молоде покоління прославляє Господа. А я прийшов почерпнути з водойома, який дає для мене Господь. Слава Йому. Я прийшов напитися. Я прийшов відчути, мати відчуття. І відчути, що я не просто людина, а я є дитя Господнє. Слава Йому. Я є син і дочка. Я є той, який сьогодні маю помазання Боже. Не тільки отримав інколи, брецети, воно мені перебуває, але воно мене веде, воно мене навчає. І це є дуже важливо. Коли ми читали це місце, брати і сестри, як важливо для нас сьогодні, як і апостол Іван каже, тож ви чули, що скаже, що ви чули спочатку, нехай у вас пробуває воно. Це є дуже важливо. Коли перебуває те, що ми чули, бо інколи, ви знаєте, ми чуємо, мене вліче Господь, або мене кличе Бог. І воно, і коли перебуває, ми відчуваємо, він завжди нас кличе. До чого? Святий ще освящається, слава Йому. І не тільки, брати і сестри, дійсно, якимись поривами або якимись моментами. Уже, можливо, свято, і я освящаюся, я маю зробити все належне. Так, як, ви знаєте, інколи по-людському. Але відчуть внутрено. А що мені ще зробити так, щоб це свято, яке переді мною, воно було, залишилося не на рік і не на два, а на все моє життя, щоб я відчув, що Господь народився, Він Спаситель світу і дав мені спасіння. Я відчуваю, що я спасений, що я спасенна. Слава Йому, брати і сестри. Хай Бог поможе нам відчувати. І коли ми відчуваємо на цій земній дорозі, що ми є спасенні, нас нічого томити не буде. Ми завжди будемо мати, ви знаєте, відвагу до Нього. Коли б ми не склонилися в нашому житті, чи то в домі нашому, чи то в церкві, десь можливо, але ми маємо відвагу, ми відчуваємо, що я все зробив, я все зробила те, що мені доручив Господь. Алілуя Йому! Брати і сестри, я хотів би, церква дорогая, є дуже важливо, щоб ми, коли маємо, апостол Павло каже, мавши хмару свідків, каже, таку велику хмару свідків, він там до євреїв пише, то каже, скиньмо з себе всякий тягар і гріх, який опутує нас. Інколи людині не хватає чогось одного не хватає.
Ви знаєте, не хватило Йосипу прийняти Марію одного, щоб почути від ангела голос братизатрів в сні. І не напряму, а просто в сні. Почув, і він прийняв Марію. Він відкинув те, що він хотів. Братизатрів, бо така Божа воля, слава йому. Божа воля для нас благая, угодна і совершенна. Ми будемо йти до молитви. Час дуже швидко вийшов. Але що я хотів би сказати, брати і сестри, я хотів би, щоб ми в цій молитві сьогодні відчули, чи я дійсно на цій дорозі готовий святкувати і, знаєте, з тими новими або з тими чистими опрісниками, і з тими, знаєте, не з якоюсь закваскою старою, але відчувати, що я дійсно є дитя Господнє, і в мені є радість. Радість спасіння. Я не тільки співаю, я не тільки чую про радість, але внутрішня душа радіє. Слава Богу! Душа радіє. Брати і сестри, хай Бог поможе нам. Коли наша душа радіє, ми відчуємо, що ми є до подоби Богу. Давидове серце нравилося Богу. І дійсно, брати і сестри, ми можемо зрозуміти, що наше серце нравиться Богу, коли ми є спасені люди, коли ми люди, які чекаємо Його, не тільки співаємо, що ми ждемо Христа Спаса, а ми чекаємо Його, нашого Спасителя Ісуса Христа. І те, що опутує нас, ми Його розрішаємо, не чекаємо десь колись, можливо після свята і так далі. Ні, але тоді, коли ми маємо чуття, і нас рече Господь, і Він каже до наших сердець, діточки, каже, залишайтеся в Нім, щоб як з'явиться Він, щоб ми мали відвагу та не були засоромлені Ним під час Його приходу. І коли знаєте, що він праведний, то знайте, що всякий, хто чинить справедливість, народився від нього. Чинить справедливість, братцетрі, багато можна про це говорити. Чинити справедливість – це Господь мені сказав один раз, а я дважди почув. Слава йому! Він сказав, сьогодні в цьому зібранні, а я буду чути завтра, а я буду чути третього дня. Це справедливість. Я справедливо поступаю, бо мені так сказав Господь. Алілуя йому. Бай Бог поможе нам сьогодні на цій дорозі, де б ми не жили. Коли ми чинимо справедливість, ми маємо відвагу, ми маємо впевненість, ми маємо дерзновіння до Нього. Ми розуміємо, що дійсно ми на цій землі дочасні. І ми розуміємо, що вічність радісна. І братцеві нескінчена з тим, який є Спаситель світу. Слава йому! Алілуя йому! Склоняємося і вдячні будемо Богові. Амінь.